Моє вітання на Шетер продовжує про головне у деталях. Як не потрапляти у панічні стани та не сіяти паніку у інформаційному полі? Ми говоримо це з нашими чудовими гостями, психологами. Радислав Петрів, лікар-психолог обласного фтизіопульмоцентру, моє вітання, та психологиня, докторка психологічних наук Олена Лещинська. Мої вітання. Отже, що таке паніка, особливо нинішня, теперішня, в нинішньому стані? Чим вона особлива? Ну, пані Олено, прошу вас. Взагалі це досить широке поняття, скажімо, паніка сьогодні. Тому що люди переживають, люди попадають в панічні стани індивідуально. Просто от так стається. Але ще люди попадають в панічні стани у взаємодії серед людей, серед масовому порядку. І тут різні причини, різні рекомендації, різні підходи. Ну, якщо говорити про сучасне життя, то сучасне життя дуже енергоємке. І в сучасному житті дуже великий тиск відбувається на емоційну сферу людини. І виходить так, що, а з другого боку, дуже багато такого тексту, що емоції – це погано, це дурниці, а розум – це добре. Але людина – жива, здорова, нормальна людина, обов'язково в неї мають бути емоції і має бути розум. Ну і звичайно, що якщо говорити про сьогоднішню ситуацію, то ми зараз, я не хочу критикувати, АЧП, у нас інформаційна епоха, ми живемо в інших умовах, ми зараз адаптуємося до цих умов. До речі, я можу вже виділити два таких етапи. Наприклад, ще до 10-го року, до того, як з'явилися соціальні мережі, нас дуже страшно так навантажувала реклама. І звичайно, що в рекламі було багато таких зловживань, саме тиск тобто спроби розбалансувати емоційний стан людини. Але на сьогоднішній день до реклами вже виникла, скажімо, певний імунітет. Більше того, більшість наших людей вже зараз рекламу сприймають як білий шум, відключають все. А зараз ми живемо в спілкуванні з різними, ми попадаємо зараз через соцмережі в свої тунелі реальності. І ці тунелі реальності майже не перетинаються. І там, де ми знаходимося серед своїх однодумців, то там ми нормально, позитивно все сприймаємо, і нам здається, що тільки така думка є, тільки такий ландшафт, скажімо, життєвий. А інші паралельно живуть в іншому. І що цікаво, але життя наше все-таки ще є офлайн. Офлайн – це життя, яке рухається вперед, і що цікаво, нема гарантованого майбутнього. Ніхто нічого для нас не зробить такого, ніхто нас не буде спасати. Більше того, життя офлайн вимагає від нас критичного мислення, зрілої особистості і теж, не бути, як сьогодні модно, не бути занадто позитивним, тобто занадто оптимістичним. Нам не треба чекати від життя те, що розкрутили наші колеги-психологи, дивимося на все позитивно, тому що життя різне, складне. І що виходить? Виходить, що з одного боку ми знаходимося в адаптованій уже такій реальності, в своєму тунелі реальності, який у нас з нашими групами. Разом з тим ми попадаємо, ми живемо одночасно і в цьому. І в тій реальності, яка звична така, класична, традиційна, офлайн. І тут виникають непорозуміння, тут якраз виникають місця для паніки. Тому що ми стикаємося з тим, на що ми не розраховуємо. У нас є певні переконання, вони формуються, і ці переконання раптом не підтверджуються тими людьми, яких ти знаєш дитинство, родина, сусіди, аж раптом
ну, в них в голові щось зовсім-зовсім інше. І коли виникає спільна задача якась офлайн, ну, вона дає нам дисонанс, і ми напружуємося, і ось, ну, скажімо, отак, я дала характеристику просто сьогоднішньої ситуації, в якій ми живемо, і тому у нас постійно фрустрації, тобто не підтверджені наші очікування, не підтверджені, і це, коли накопичується, це може людину дезорганізувати, вона може панікувати. Складається таке враження, пані Олена Альбертівна, що в сьогоднішньому часі оцей фаун, да, який дав назву паніці давньогрецький бог, от він прокинувся після свого полуденного сну і от цим своїм громогласним криком розігнав усю отару, яку він до того пас. Тому що от, як лікар скажу, що про паніку і про панічні атаки, от вони зараз дуже модно про них говорити. Кожний, от в мене панічна атака, мені треба звернутися до психолога, і більше половини звернень до психологів, власне, з приводу того, що я в паніці, у мене є панічні атаки, мені треба це лікувати. Але сучасний час, теперішній момент, він таки направду збільшив кількість ось цих, як ми лікарі називаємо, пароксизмальних тривожних розладів, які от класифікуються як панічна атака або панічний розлад. Або стан, синдром панічного стану, як це класифікують лікарі загальної практики. І от, власне, чому так сьогодні відбувається? Тому що, взагалі, паніка, вона притаманна людям. Десь, ну, 4% цим хворіють, цим страждають люди, переважно жінки. Переважно піком є такий, це 24 роки десь, це жінки від 18 до 35 років. І, як правило, ті, які не мали в своєму житті вагітності. Це те, що було раніше. Далі ми ще говоримо про панічні атаки або про панічні стани, які могли супроводжувати низку різних захворювань. Ну, зокрема, бронхіальна астма, вона, це є одним із симптомів якої і є панічна атака. Або те, що раніше лікарі називали вегетосудинна дистонія, нейроциркуляторна дистонія, вегетокриз і так далі. Ну, тобто дуже симпатико-адреналовий криз і так далі. І лікували різними способами, і хто як умів, і дуже багато призначалося і ліків, і, ну, як правило, це був самий такий, не те, що платоспроможний, а той пацієнт, який насичував, власне, кошельок лікаря. І оці захворювання, да, ще хто ще більш такий вразливий до панічних атак, це діти, які... Це дорослі, які в дитинстві перенесли ті чи інші психологічні травми і, як правило, травми, які пов'язані зі школою. От те, що ми сьогодні говоримо, булінги, те, що ми сьогодні говоримо, коли дитина боїться йти до школи, або в неї є ситуація неуспіху в школі, або те, що ми сьогодні говоримо, теж є така загрозлива ситуація, дистанційні навчання, тобто певні видозміни, які би забирали комфорт від навчання у дитини. Стаючи дорослими, такі люди є дуже вразливими щодо розвитку панічних атак і інших тривожних розладів. Ще я хочу сказати, що паніка не завжди паніка. Вона може бути симптомом таких захворювань, як в сьогоднішньому дні COVID-19. Практично кожний COVID, він супроводжується тими чи іншими вегетосудинними зрушеннями, і які можна трактувати як стан, як синдром панічного стану. Як лікар, який консультує і працює в центрі легеневих захворювань, я це бачу, що особливо важкі захворювання. Далі, що ще може бути? Це може бути симптомом бронхіальної астми, це може бути симптомом інфаркту міокарду, це може бути симптомом транзиторної ішемічної атаки, це може бути симптомом гіпоглікемії, коли рівень цукру значно і суттєво знижується. Це може бути проявом підвищеної функції, патологічної функції щитовидної залози або зниженої функції паращитовидних залоз. І ще цікаво, в сучасному дні, чому панічні атаки розвиваються так широко і так багато ми про них говоримо. Вживання коноплі, куріння марихуани, да, плану і так далі, супроводжується і стимулює розвиток панічних атак.
Далі, надмірне вживання кофеїну в місних продуктів стимулює і тригерує, тобто є тригером для виникнення панічних атак. Тобто, чого ми сьогодні говоримо, що їх так багато. А тепер ми живемо в тій ситуації, я вас трішечки зупиню, бо є телефонний дзвоник, ми повернемося. Будь ласка, доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго дня, верніше, доброго вечора. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, мене цікаве таке питання, нехай психолог тепер проконсультує. От ситуація, так? Живе жінка віком 34-38 років, власник квартири, так? Під'їзд там не є еліта, молода кобіта з двома дітьми або одна. І сусіди собі дозволяють хам. Потім розносять те, що робиться в хаті, по школах, по роботах, і люди лишаються без роботи. Як такі ситуації себе поводити? Я не зрозуміла. Це лікар щось? Ні, це просто запитання мешканця. Як ну, ні, я розумію, ну що настільки я зрозумів запитання, я не беруся стверджувати напевно, що я правильно його зрозумів. Людина проживає в квартирі, і в неї є сусіди, які розносять якусь інформацію про неї серед інших людей. Тобто те, що ми називаємо, ну і доносять про те, що вона щось робить неправильно. Те, що ми можемо називати газлайтом, давайте або скажемо плітки. Плітки. Розносять плітки. Ну, давайте скажемо так, щоб всім було, зрозуміло. Ну, власне кажучи, кажуть, що на чужий рот не вдягнеш платок. От. І по великому рахунку, ну, в принципі, в сьогоднішніх умовах, складається так, що якщо хтось щось таке пише про тебе погане, робить, яка твоя реакція, якщо тільки ти десь написав, відповів, то це зразу як сніжний ком привертає увагу до цього. І в принципі, психолог не дає порад, ну це така загальна ситуація, ну не для даної людини, тому що для даної людини можна ще дивитися якісь нюанси. Але краще всього не підживлювати конфлікт, не підживлювати того, скажімо, агресора, який псує твою репутацію і щось робить погане, краще промовчати. Не тому, що ти такий високоблагородний, а тому, що тут таке, будь-який рух, це ти як ніби ти замінований. Будь-який рух твій обов'язково дасть іще якийсь зворотній зв'язок. І таким чином це працює на цей, так як оцей синдром, тепер кажуть, синдром Стрейзенд. Барбара Стрейзенд обурювалася, що її адресу показали, публічно показали. І що цікаво, що якщо показали і це приїхало, якби вона не привернула до цього увагу, то так воно виходить. Кажуть, що будь-яка інформація, крім некролога, це реклама. Тому зараз дійсно є такі люди. Є такі люди, які самопровокують таким чином. І скажу заспокійливе, будь-яка така дурниця і будь-яка плітка, вона живе рівно до того, поки не з'явиться якась інша, яка переб'є. Тобто це те, що воно просто-напросто треба пережити. А у нас з'явився ще один телефонний дзвоник. І до цього право на приватне життя, воно гарантоване Конституцією. І якщо ми правильно зрозуміли слухача, то це є дефамація, а це є певна відповідальність уже юридична. Тобто не до психологів треба звертатися з цим, а звертатися до юристів. Важливо, так. Це у нас основна проблема. Люди не звертаються до юристів, люди не відстоюють свої права. Набагато би стало легше жити, якби кожен відстоював, цінував своє приватне життя і відстоював свої права. Але вже допоможе пережити цю ситуацію? Психолог так допоможе. Слухаємо телеглядача. Доброго вечора. Алло, доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора, студія. Мене звати Андрій Мелень, я вихованець Адзеслава Петрєва, в школу.
лідерів 2008 році. От, і хотів попрощатися персонально з ним, сказати, що це дуже розумна людина, психолог. А питання яке, Андрія? Реклама. Дякую. Реклама? Так. Я погоджуюсь. Дякую, Андрію. Я сподіваюся, в тебе є... Хотів би про щось запитати. Взагалі, як поживаєш? А ви ще не заскочили, що ми... Алло. Так, так. Мені сказали реклама, реклама. Дякую, добре. Дякую. Дякую. Добренько. В доброму сенсі. Я би хотіла додати, бачу, часу мало, я би хотіла все-таки ще сказати трошки людям про те, про паніку колективну. Ага. Про паніку колективну. Ну, справа просто в тому, що дуже важливо чітко планувати свій день, чітко знати, що ти робиш, мати свою, ну, скажімо, свою таку ідентичність, тому що якщо, наприклад, десь зібрався натовп людей, і тебе цікаво, ти не маєш там ніяких переконань, що ти не знаєш, що це таке. І ти приходиш, і ти просто хочеш послухати. І тут уже ти просто жертва 100%, тому що тобі щось обов'язково скажуть, тебе збурять, і тобі доведеться довго приводити себе в порядок. Тому, якщо це тебе не стосується, якщо ти не твоє, значить не встрівай, не треба цього робити. Далі, ми хвилюємося через щось, і треба додумати ситуацію до кінця. От така цікава річ, такий прийом психологічний. Бо люди приходять, о, я боюсь, що мій син там погано закінчить школу, або він не з дівчиною зустрічається, ще пожениться. Коротше кажучи, людина думає собі, як це має бути щось, і таким чином вона вже хвилюється. Так от, додумай ситуацію до кінця. Тобто, додумай, а уяви собі, що те, чого ти боїшся, що воно відбулося. І що цікаво? Ну, левова доля людей, коли додумують до кінця, ну нічого, справлюсь, це ну, ось так. Це такий варіант, тобто додумай до кінця. І другий варіант, ну 90% тих проблем, які нас лякають і про які ми переживаємо, вони просто не відбуваються. Тобто не треба на ймовірності включатися. А якраз от то, що ми чуємо часто, якщо нас хочуть залучити до якоїсь ідеї, компанії, ну до чого завгодно, то нам кажуть, що буде то, чи буде це, чи буде так. Тобто нас намагаються налякати. І таким чином треба розуміти, що ну, якщо тебе налякують, ну для чогось він тобі це говорить, і значить це йому потрібно. І ще саме головне, ми дивимося безплатні інформаційні ресурси. Якщо люди виступають безплатно, нас розважають і все це таке, то вони це роблять для того, що це їм потрібно нам дати. Хтось за це заплатив. Цим людям, які нам дають, які нас якось ну, щось індоктринують, в якусь ідеологію, ну що завгодно, або просто скажімо, лякають. Вони за це отримують гроші, бо замовнику це потрібно. Тому безплатний сир в мишоловці. Тому дуже важливо, щоб була, має бути інформаційно-психологічна гігієна. Зрозуміло, як зараз не панікувати з такою кількістю інформації, яка лунає в інформаційному просторі? Маємо і ковід, і загрозу війни, і так далі. Я би хотіла, як ще розібратися сказати, можна? Простим можна? Людям можна? Кількома ну, словами. Да. Якщо, що робити? Я би хотів до того, щоб... Да. Олена Альбертівна сказала про групу, да? Про паніку в групі, серед людей, в натовпі і так далі, де відбувається психологічне зараження. А на індивідуальному рівні воно досить серйозно перекликається. Тобто на індивідуальному рівні паніка виникає тоді, коли я не довіряю. Не довіряю своєму власному тілу. І в мене починає виникати ціла купа думок, а ситуація певна загрозлива. І я намагаюся втекти, тіло намагається втекти. Тому серцебиття, тому пітливість, тому ну, мається на увазі всі оці 13 симптомів, які от, перевіряє психолог, який чи психіатр, для того, щоб виставити цей. Але потім я починаю боятися, що в мене може виникнути знову цей стан. І я вже боюся, не панікую, тому що паніка виникає. Давай ще про чисто такі зовнішні загрози, коли зараз люди, мовимо,
мабуть, йде так, про ковід і про війну. Це найбільше. Так, ну, по великому рахунку, якщо так говорити, наприклад, таке треба сказати головне. Справа просто в тому, що якраз, коли ми, по-перше, ця паніка про війну, вона виникла від непрофесійної роботи офіційних особ. І по великому рахунку, спочатку, нехай спічрайтери офіційним особам подають інформацію таким чином, щоб, ну, скажімо, грамотно, щоб вона не викликала у людей паніки. А потім вже не треба було би заспокоювати людей. Ми маємо те, що маємо. Так. Ну тому так. А що, але ми всі дорослі люди. І, в принципі, дорослі люди повинні, ну, такі повинні. Розумієте? Оця мулька, я нікому... Якщо ти доросла людина, ти відповідаєш за себе, за своїх дітей, в колективі. Тому ми повинні приймати зрілі рішення, як вам сказати, думати про те, що треба зробити. Тут таке питання. З емоцій переходимо на когніцію. З емоцій, страху переходимо на критичне мислення. А тут дві речі. Ми досліджуємо матчасть. Що це за проблема? Такі досліджуємо її, мусимо подивитися. І друге, ми беремося за якісь справи. Тобто ми шукаємо колег, ну, наприклад, про, ну, скажімо, війна, так? Ізраїль якось живе. Колись, ну, в радянські часи у нас була цивільна оборона. От, зараз що ми маємо? Ми всі живемо, наприклад, в місті. У нас, ну, наприклад, у нас, там, де я живу, у цьому прекрасному місті Франківську, у нас є група. У нас є група району в Вайбері, у нас є група цього по будинку. В принципі, що ми можемо робити? Ми можемо подивитися вправо-вліво, що у нас як, обговорити в цій групі, бути ближче до людей, обговорити, що робиться, що ми можемо зробити, які є дійсно загрози, а які у нас є можливості подолати, тому що ніхто, вже було таке, в Америці був такий варіант, по-моєму, в Атланті, що люди сиділи, чекали що від урагану, що вони просто потонули, тому що нема фізичних сил у державних структур, навіть таких, щоб всіх спасти. Тому, власне кажучи, якщо ми говоримо про ті якісь загрози, які існують, на колективні загрози, то вихід тут один. Тут точно паніка не потрібна. Критичне мислення, згуртування, план дій і захист слабших. Ось, власне кажучи. Розуміло. Хочу запитати пана Радислава, а які такі ознаки паніки, так, от як людям зрозуміти на хлопський розум? І щоб себе привести до тями. Тобто, якщо ми говоримо про паніку або панічний стан окремої людини, тому що панічні стани, які відбуваються в групах, ну, Олена Альбертівна фахівець у цьому. Та, то на індивідуальному рівні це є раптовий, величезної сили страх. Тобто страх, який супроводжується, страх і тривога. І ще плюс соматичні якісь тілесні прояви. Тобто є три певних частини. Оця тривога, вона виникає ні звідки, тобто немає нічого, щось такого, щоб в реальності спричинило цю паніку. Ворог є уявним. І цим ворогом є якась певна думка, якесь щось в тілі там було, чи це може бути конфлікт сім'ї, чи сам факт хвороби, чи подивився телевізор, те, що ми називаємо тригером. І чи проїхався в автобусі, і от тісне от приміщення, і цей. І воно нападає ні звідки. Мало того, воно супроводжується ще різними тілесними проявами. Та ж сама пітливість, той же самий тремор, те ж саме серцебиття, серце гупає так, ніби за тобою собаки бігли. І може виникати, найважче вона протікає тоді, коли виникає два таких симптоми – це дереалізація і деперсоналізація. Дерсоналізація – світ, який довкола мене, уже якийсь інакший. Це не той світ, який я бачив раніше. І я, здається, що я уже не я. Тобто оця втрата відчуття границь між світом, собою і так далі. Тобто коли я розпливаюся, я втрачаю свою цілісність, душевну цілісність, оце є те, що загрожує. Друге, коли ми говоримо про панічну атаку як таку, це тоді, коли є симптоми, коли ми чекаємо цієї паніки. Тобто я вже починаю боятися, що зі мною це може статися. Це себе накручує. Так, навіть не накручує. Тобто у мене є постійний оцей страх.
І оцей страх, який і відповідно вже змінюється поведінка. Я починаю уникати ті чи інші місця, ті чи інші ситуації. Я починаю створювати ритуали, і воно вже далі починає переростати в інші не зовсім хороші речі. Ту ж саму реактивну депресію, той же самий обсесивно-компульсивний синдром. І от оці, ну коли я створюю ритуал, щоб цього не відбулося, наприклад, і так далі. Це вже тоді, ну у будь-якому разі, якщо виникають ось такі стани, або щось не те відбувається в тілі, необхідно звернутися до лікаря. Тепер, що ще треба розуміти? Паніка ніколи ще нікого не вбила. Тобто від неї не вмирають. І саме основне в паніці, коли в тебе є панічна атака, зрозуміти, що це тобі здається. У паніці це тобі можна наробити? В паніці можна, тому що ти починаєш... До чого вона кличе? Вона кличе тікати. А коли тікати можна по-різному. Ну, якщо група тікає, то вони всі біжать як ненормальні. Коли людина, то тіло біжить, і я починаю рятуватися. Ну, відчуття серця, тобто я можу понапиватися цілої купи лікарств, можу, зрештою, вона збільшує кількість суїцидів і так далі. Воно теж такий може бути момент. І є, як правило, такі моменти, якщо вона задоволена. Вибачте, а коли група біжить, то тоді вже група затоптує тих, хто впали. Так. Ну, такі, і воно нагнітається. Найважливіше і ніхто цього не помічає. Найважливіше в цій ситуації зупинитися. І зупинитися і сказати, що це минеться. Знаєте, як у тому фільмі «Пропала грамота», коли в нього були галюцинації, от йому здавалося, що він в пекло попав і так далі. Він каже: «Люди, це вам сниться». Ну, це не зовсім сниться, от цей панічний стан, бо він реально відчувається. Але треба зупинитися і розуміти, сказати собі, це за 5, ну максимум 20 хвилин минеться. Треба це перечекати. Якщо воно вже не минається, то, зважаючи на те, що панічну атаку ще посилює гіпервентиляція, коли дихання стає, то візьми кульок і подихай в той кульок, або візьми, зроби собі метелика і застимулюй блукаючий нерв, тобто так звана парасимпатокотонія, да? Побий його, і якщо розбушувалася симпатична нервова система, то застимулюй парасимпатичну нервову систему, побий себе по ключицях. Кажуть, візьми себе в руки, в народі говорять, правда? Ну, це от, власне, звідси. Коли ти панікуєш, то візьми себе в руки. Ну, і якщо це все не допомагає, то вже тоді можна тоді ти йдеш до лікаря, бо ти чекаєш цієї паніки. І він вже починає визначатися. Знову ж таки, та ж сама панічні атаки можуть бути симптомом інших дуже нехороших захворювань, як соматичних, так і психіатричних. Та ж сама депресія, феохромоцитома може бути, стимулювати ці штуки. Ми ще маємо буквально 4 хвилини, по 2 хвилини на кожного. Про паніку можемо говорити багато. Як не стати жертвою паніки будь-якому сенсі? Ще, але не лікувати, Боже упаси, валер'янкою, пустирником і іншими заспокійливими ліками. Як не стати жертвою паніки? Ну, мабуть, що все-таки критичне мислення. Я все-таки, розумієте, як людина – це не тільки тіло. І, виходить, не всі можуть одразу критично мислити, більшість панікує. Ну, людина не тільки тіло. Людина – це все-таки душа. І як би то не було, при всьому тому, ну, з повагою, при всьому тому, що було сьогодні сказано саме з медичної точки зору, це вже все, це наслідки. Це вже так. Але в першу чергу це все-таки це душевний спокій, це врівноваженість. Ну, врешті-решт, це позитивне ставлення до довіра собі, довіра до світу, довіра до життя, довіра до людей. Ось такі от далі. Сенс життя, врешті-решт, ну, у людини має бути. І ми, розумієте, як, то, що стосується всіх, то було сказано. Але, якщо ви хочете дійсно бути в нормальному стані, то здоров'я своє, психічне здоров'я, психологічне здоров'я треба вкладати. От. Не симптоми лікувати, коли вже це таке, а про це треба дбати
треба дбати про своїх дітей. Треба не лякатись дітей, що ви їх здасте в поліцію чи цигани вкрадуть. Треба не зривати на своїх дітях свої нерви, негативи. Дуже багато чого треба для того. Розумієте, ми всі пов'язані. І тут дьорнув, і кругом зазвеніло. І ти не знаєш, коли тобі прилетить. Справа в тому, що ти міг там десь наступити дуже сильно, воно тобі через 20 років прилетить. Прилетить твоїй дитині. Тому, в принципі, люди, будьте людьми. От, власне кажучи. Так, абсолютно згоден, що дисципліна думання, тому що, власне, думка, вона та чи інша думка, а їх в нас 7 мільйонів там за добу пролітає, то чомусь ми не ловимо геніальні свої думки, а ловимо те, що нас лякає. І, власне, треба дисциплінувати своє думання. І ті думки, які от починають лякати і є нехорошими, просто їх відпускайте. Отак, як той автобус, якого ви не чекаєте на зупинці, ви його відпускаєте, він їде далі, ви не сідаєте в будь-який автобус. І ще мені дуже подобається спосіб, ну навіть не спосіб, а який пропонують християни. Тобто, коли страшно, молись. Тобто, це дозволяє, а що таке молитва? Це любов. В першу чергу до самого себе. А ми оцю любов втрачаємо, і тоді починає нас лякати дуже багато речей, як довкола нас, і так і всередині нас. На цій позитивній ноті ставимо крапку. Дуже вам дякую. На жаль, час добігає кінця. Залишайтеся з Галичиною. Гарного всім вечора і побачимося.